Відкриті списки та хімічна кастрація – завершальні подарунки від Верховної Ради. Чому зростає гривня та скільки це триватиме – ексклюзивний матеріал Геннадія Вівденка. І п'ятеро на одного іранські військові човни атакували британський танкер в Румунській протоці. Найважливіші події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Один український військовий загинув, один поранений минулої доби неподалік селища Гранітного у Волноваському районі Донеччини у результаті ворожого обстрілу. Противник влучив протитанковою керованою ракетою у вантажівку одного з підрозділів ООС. І, як повідомили у штабі, загиблий – це молодший сержант Антон Фака. Прокуратура Донеччини відкрила кримінальне провадження за фактом обстрілу під Гранітним за статтею «Теракт». Винуватцям загрожує довічне ув'язнення. І загалом за добу ворог здійснив 42 обстріли, використавши весь наявний арсенал. Від початку доби на фронті зафіксовано понад десяток прицільних обстрілів наших позицій, у тому числі із заборонених Мінськом артилерії та мінометів. Сьогодні п'яті роковини від одного з найтрагічніших днів в історії Збройних сил України. Вранці 11 липня 2014 року по табору українських військових під селом Зеленопіллям на Луганщині був відкритий шквальний вогонь із градів із території Російської Федерації. Унаслідок обстрілу 6 прикордонників та 30 військовослужбовців загинули. Близько сотні українських захисників зазнали тяжких поранень. Було знищено чимало військової техніки. Президент РФ відреагував на пропозицію українського президента Володимира Зеленського зустрітися у Мінську разом із лідерами США, Німеччини, Франції та Великої Британії. Кремлівський очільник заявив, що готовий на розширення формату переговорів, але детальніше про це можна буде говорити лише після проведення виборів Верховної Ради і формування уряду України. Ну, а, власне, Верховна Рада сьогодні ухвалила виборчий кодекс із відкритими списками. В останні дні роботи парламенту нинішнього скликання нардепи намагаються проголосувати усі обіцяні виборам законопроекти і почати з найбільш популярного виборчого кодексу, твердить моя колега Ксенія Барвіненко. Вона провела більшу частину дня, спостерігаючи за фінальними акордами законотворців, тож розкаже всі деталі. Висипайте, депутати, гречку. Мажоритарка скасовується. Верховна Рада схвалила новий виборчий кодекс. Відтак лише відкриті партійні списки. 230 за! Виборчий кодекс прийнято! Я вітаю цей зал Верховної Ради України. Це було непросто. Зникає мажоритарка разом з її корупцією, лавочками, підкупом, гречкою і усім іншим. Це буде нова якість парламенту. Там будуть депутати, яких туди привели люди. Маємо шанс війти в історію України як той парламент, який вперше прийняв виборчий кодекс, який вперше провів кодифікацію виборчого права, який відмовився від мажоритарки і не просто відмовився від мажоритарки, а запровадив відкриті пропорційні списки. Цей момент – істинний момент нашої відповідальності за ті обіцянки, які давалися у 2014 році. А от 5-відсотковий бар'єр таки залишили, хоча частина парламенту вимагала знизити його до 3%. Підкилимно Падлавата провели повернення 5%. А 5% – це значить, що це знову-таки мова про олігархічні партії. Про ті, які повинні мати десятки і десятки мільйонів для того, щоб пройти в парламент. Підняли 5% і норму про 2023 рік. Що таке 2023 рік? Якщо, наприклад, народ України через рік чи півтора вирішить, що Рада не відповідає функціям, і вона буде розпущена, наприклад, то ми будемо обиратися по старому виборчому кодексу. Тепер справа за президентом. Володимир Зеленський має підписати новий закон. Президент може як накласти як абсолютне вето, так і надати пропозиції щодо змісту прийнятого закону. Тому сказати, що буде робити президент і його юридична команда, я не можу. Ухвалений виборчий кодекс не застосовуватиметься на позачергових парламентських виборах. Він набуде чинності з 1 грудня 2023 року і діятиме вже на чергових виборах до Верховної Ради. Ксенія Барвіненко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Новини. Телеканал «Інтер».
І ще один доволі резонансний документ ухвалили сьогодні нардепи. Це закон про реєстр та про хімічну кастрацію педофілів. За новим законом, за повторний злочин такого характеру передбачено довічне ув'язнення. І право на отримання інформації щодо перебування конкретної особи в цьому реєстрі матимуть, зокрема, керівники дошкільних та середніх навчальних закладів, директори дитячих таборів та санаторіїв. Долар та євро сьогодні зранку підстрибнули на готівковому ринку. Це сталося, нагадаю, після значного періоду зміцнення курсу гривні, але вже по обіді національна валюта стабілізувалася і знову почала зростати. Загалом, чи не дивувалися ви останнім часом, чому падають долар та євро і на якому підґрунті зростає гривня? Якщо так, то відповіді на ці питання почуємо просто зараз від мого колеги Геннадія Вівденка. Він дослідив, що відбувається на валютному ринку. Від початку року гривня виросла стосовно долара вже на 7%. Усе просто. Пропозиція валюти на ринку перевищує попит. Зміцнення української гривні до американського долару вже сягнуло максимуму порівняно з 2017 роком. Причому ця тенденція триває щодня і вже зневелювало негативні прогнози експертів, як українських, так і міжнародних. На це комплекс причин. Сезонний фактор. Влітку зазвичай гривня міцнішає. Плюс, зокрема, виросли за рік світові ціни на основний український експорт – метали та зернові. Наприклад, на кукурудзу та руду на 30-50%. Нацбанк навіть скасував обов'язковий продаж валюти для експортерів, запроваджений як антикризовий захід із початком війни на Донбасі. Адже резерви і так суттєво зростають. З початку року ми купили на нетто основі, тобто ми купували і продавали, згладжували коливання, але купили сальдо десь 1 800 000 000 000 доларів. І значну суму вже тільки цього місяця ми купили більше 400 мільйонів. Це ще одна особлива причина, якої не було аж від початку війни. Міжнародні фінкомпанії, так звані нерезиденти, чимдуж скуповують українські цінні державні папери. Попит перевищує пропозицію іноді у п'ятеро. Тот фактор, которого не было в прошлые годы и который тоже усиливает тенденцию, это заход иностранцев на внутренний рынок облигаций. Уже порядка 2 000 000 000 долларов было инвестировано во внутренний долг Украины, который номинирован в гривне. І, звісно ж, це оказує підтримку гривні. В мірі дуже хороше настроєння. Нацбанк нещодавно спростив електронну купівлю держоблігацій. Тепер це можна робити інвесторам із Лондона, Берліна та інших куточків світу. По держпаперах дуже висока ставка, але в цьому і є ризик. Так як це дуже дорогі борги, то уязвимість України виростає. Можливість, але за нею стоїть дуже велика загроза. На переконання фінансистів, ліквідувати загрози можуть ті самі рецепти МВФ – відкриття ринку землі та приватизація. І це може стати новим поштовхом до суттєвого зміцнення гривні. Україна зараз має всі шанси оказатися оазисом. На зараз ситуація досить позитивна. Є іще один незвичайний чинник для зміцнення нацвалюти. На свої передвиборчі кампанії низка політиків завели в Україну, за оцінками аналітиків, уже понад 200 мільйонів доларів. Значна частина з них також вже поповнила резерви НБУ. Геннадій Вівденко, Юрій Романюк. Новини, телеканал «Інтер». Стійке зростання, але не на валютному ринку, обурює жителів села Худяки неподалік Черкас. Тут десятиліттями зростають купи сміття. Все почалося з того, що давним-давно самі ж місцеві почали скидати сміття у старий кар'єр. Поволі на місці провалля утворилася гора. Купи відходів якийсь час розрівнювали, а потім припинили. Тож сьогодні буквально за 300 метрів від осель над дорогою височіє стіна непотребу. Такий вигляд має дорога через Худяки до мальовничого берега Дніпра. Узбіччя та яр завалені сміттям від побутового до будівельного. У пана Василя дача у Худяках. Ну, місцеві в основному висипають. Раніше, я пам'ятаю, ще 10 років назад, мабуть, то тут регулярно бульдозера, його загортали туди в канаву, красиво, що ні воні, нічого ніде не було. А це останні роки, звісно, страшне. Місцеві жителі і не приховують. Непотріб скидають у кар'єр, не на камеру кажуть. І іншого варіанту – позбутися його у Худяках просто немає. А от пані Валентина запевняє, вже кілька років раз на тиждень побутові відходи у селі забирає сміттєвоз. Тариф невисокий – 5 гривень з людини на місяць. Зараз їздить, що це кожну середу, мабуть, їздить машина, це сміття збирає попід цими. Двором.
Худяки вже більше року входять до ОТГ з центром у сусідніх Леськах. Усе керівництво в роз'їздах. По телефону заступник голови каже, сміттєзвалище у Худяках – давня проблема. Я неодноразово звертався і в поліцію для того, щоб був контроль над цим сміттєзвалищем, щоб люди туди не везли. Але вже історично так склалося, що чомусь люди от звикли гадити себе в селі. Знають про звалище в обласній екоінспекції. Фактично і юридично це так званий стихійний смітник. На нього немає жодних документів. За законом, кажуть екологи, відповідальність за нього повністю на сільраді та голові ОТГ. Чітко написано. Вони утворюють сміттєзвалище, вони його контролюють, вони забезпечують вивіз сміття. Вони забезпечують надходження сміття на полігон. Та от покарати чи хоча б зафіксувати факт несанкціонованого забруднення побутовими відходами екологи не можуть. Для перевірки потрібна письмова заява. А від жителів Худяків скарг на стихійне звалище поки не надходило. Та й ліквідувати його сільрада не може. Бракує грошей. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер». Черкаська область. Питання щодо імпорту окремих видів української продукції, зокрема виробів із винограду, на схід буде вирішено найближчим часом. Про це повідомив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко, відвідавши виноробні підприємства на Одещині. Деталі у сюжеті. Ще 5 років тому під виноградниками була третина південної частини Одещини. Тепер тут серед поодиноких плантацій здебільшого вирощують соняшники та кукурудзу. Криза в українське виноробство прийшла із початком війни на Донбасі, яка обернулася втратою ринку для виноградарів. Адже леву частку української продукції винороби відправляли на експорт в Росію. Ми працювали раніше з ігристими винами, з Пітером, працювали з Краснодарським краєм, всі вони зараз працюють з Іспанією. У вас хіба не виноват? Да. Хоча многі страдають зараз. У нас було 7,5-8 тисяч гектар виноградника в Волгоградському районі, осталось 3, і маємо шанс в цьому році потеряти ще 1,5 тисячі. Тому що всі от виноградарі стоять. Про нагальні проблеми виноградарів підприємці розповідали сьогодні співголові партії «Опозиційна платформа за життя» Юрію Бойку. Він з однодумцями першими відгукнулися на звернення виноробів. Ну, я дуже рад, що у нас вчора пройшли плодотворні переговори з прем'єр-міністром Російської Федерації, яка, в частності, один із питань касався відміни в односторонньому порядку санкцій по поставці виноматеріалів на ринок Росії, що для підприємств, таких, на яких ми знаходимося, є дуже важливим. Нарікали підприємці і щодо ціни на газ. Кажуть, питання болюче як для бізнесу, так і для українців загалом. Під час зустрічі з громадськістю співголова «Опозиційної платформи за життя» Юрій Бойко запевнив, вартість блакитного палива для населення буде знижена. Ми вчора поставили останню точку в заключенні контракту на прямі поставки газу в Україну зі сторони Росії, що приведе к уменьшению его стоимости и, соответственно, снижению коммунальных тарифов и цен на все продукты питания. Що ж до соціальних проблем, підвищення пенсій та зарплат, поліпшення інфраструктури, то, на думку Юрія Бойка, ці проблеми зобов'язаний вирішити вже новий склад Кабміну. Олена Синіцина, Геннадій Анікієнко, новини телеканал «Інтер». Дві нових станції метро з'являться у Києві до 2021 року. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко під час інспекції підготовчих майданчиків для будівництва підземних транспортних ліній. Майбутні станції Мостицька та Проспект Правди продовжать Сирецько-Печерську або так звану «зелену» лінію метрополітену. Вони з'єднають спальний район Виноградар, у якому досі немає навіть трамваю, з найближчими станціями підземки. Метро будуватимуть як на поверхні, так і на 40-метровій глибині. За словами Кличка, технологія спорудження унікальна для України. Вперше в Україні буде метро в двуярусним напрямком рухатись. Це пов'язано з транспортною інфраструктурою. Тільки в годину буде користуватись 37 тисяч киян цим напрямком. Довжина цих станцій майже 4 кілометри. Повне відкриття двох станцій приблизно буде коштувати понад 6 мільярдів гривень.
Перейменувати Росію запропонувало у Зеленського. З такою пропозицією виступив радник президента України з політичних питань Микита Потураєв. За його словами, Росію варто перейменувати на Московію, аби, цитую, допомогти країні повернути історичну різноманітність. Ми взагалі її мову повинні перейменувати. Наприклад, сказати, що у нас в Україні руська мова, а там російська, заявив Потураєв в ефірі YouTube-каналу «Укрлайв ТВ». Нагадаю, свого часу президент України Петро Порошенко пропонував перейменувати Грузію на Сакартвело. Саме так грузинською мовою звучить назва країни. Литовська комісія з теле- і радіомовлення вирішила заблокувати в країні сайт російської пропагандистської агенції «Спутнік» із вимогою зобов'язати інтернет-провайдерів виключити можливість доступу до цього порталу. Комісія звернеться до суду. Сайт агенції заблокують через порушення авторських прав. «Спутнік» несанкціоновано опублікував контент телерадіокомпанії LRT. Та звернулася до комісії з відповідною скаргою. Раніше заблокувати сайт «Спутнік» закликали депутати однієї з литовських партій. Вони заявили, що матеріали агенції спотворюють реальність. Ідемо далі. 5 озброєних іранських човнів корпусу вартових Ісламської революції намагалися захопити британський нафтовий танкер. Спочатку про це повідомили американські телеканали, згодом інформацію підтвердили у Лондоні. За даними ЗМІ, британський танкер уходив до Ормузької протоки між Іраном та Аравійським півостровом. У цей момент до нього наблизилися іранські судна та наказали зупинитися. Тоді фрегат британських ВМС, який супроводжував танкер, націлив на них зброю і таким чином змусив відступити. Над місцем події, твердить на телеканалі CNN, саме пролітав американський безпілотник і все зафільмував. Офіційний Тегеран, як і раніше, усі звинувачення відкидає. Дипломатичний скандал між Британією та Сполученими Штатами наближається до розв'язки. Посол, якого Трамп обізвав дурним, пішов у відставку. Сер Кім Деррок розлютив американського президента не з власної волі. Таємне листування посла із Лондоном потрапило у пресу. Так стало відомо, що адміністрацію Трампа посол вважає невмілою та хаотичною, а самому американському президенту пророкує ганебний кінець. Наразі триває розслідування того, як посольські депеші потрапили до рук журналістів і чи не замішана у цьому інша держава. Цей витік інформації порушує одразу кілька надзвичайно складних питань. Перше, що хтось навмисне хотів зашкодити або відносинам Британії і США, або особисто панові послу. Мотиви цих людей нам невідомі. Тож дуже важливо дізнатися, хто саме за цим стоїть. Шестеро туристів загинуло внаслідок шторму у Греції. Пізно ввечері напередодні сильний дощ із градом накрив туристичну зону на півострові Халкідіки. Сильні пориви вітру зносили покрівлі і валили дерева. Загиблі – це громадяни Румунії, Чехії та Росії, серед них двоє дітей. Згодом виявили тіло ще одного чоловіка, його особу встановлюють. І з різними травмами до лікарень потрапили більше сотні людей. Влада запровадила в регіоні режим надзвичайного стану. Італія у полоні стихії. У гірському регіоні Абруццо на узбережжі Адріатичного моря випав град завбільшки з апельсин. 18 людей зазнали травм, серед них вагітна жінка. У місті пошкоджені автомобілі, вибиті шибки, пробиті дахи будинків. Поблизу міста Равенно утворився водяний смерч. Відео рідкісного явища поширюють у мережі. Ну, а тим часом, як на Сицилії, рятувальники борються з лісовими пожежами. Роботі заважають пориви вітру, проте надзвичайники запевнили, ситуація під контролем. Британські механізатори готуються замінити фермерську техніку на роботів. Вони представили концепт цілком автономного трактора. Він взагалі не потребує водія та навіть оператора. Восьмиколісна машина, немає кабіни, зате вона нашпигована електронікою. Розробники упевнені, повністю програмовані безпілотні трактори допоможуть фермерам збільшити продуктивність. Утім, нові технології ще належить завоювати місце у сільськогосподарській галузі. Такі машини будуть дорогими та підійдуть не для будь-якої місцевини.
Монако стало першою країною, територія якої повністю охоплена мережею п'ятого покоління 5G. Загалом сигнал покриває трохи більше, аж 2,5 квадратних кілометрів князівства. 5G перевищує 4G за швидкістю у 20 разів, а подекуди навіть у 100. У провідних технологічних компаніях світу сподіваються, що 5G значно пришвидшить розвиток інших суміжних технологій, таких як, приміром, розумне місто, безпілотні автівки та технології на базі інтернету речей. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й на вас ще чекатиме випуск подробиць. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре. We'll be right back.